На виставці представлені зразки озброєння підрозділу 8-го полку спеціального призначення. Броньовані авто, кулемети, в повному обсязі спеціальне військове екіпірування, яким користуються під час виконання реальних бойових завдань. Серед них – прилади нічного бачення, шоломи, зброя. Хмельничани роздивлялись техніку, а діти приміряли на себе бойове озброєння. Віталій ділиться, що у захваті від побаченого. Міць самого обладнання, екіпіровка наших вояків, дуже потужна. Олександр на виставку прийшов зі своїми синами. Непогано, бачу, хлопці, тички вдягнені добре, наші військові. Так що і машина, і техніка нормальна, і бачу хлопців, техніка достойна. Також тут розмістився козацький табір. На імпровізованій польовій кухні готували та пригощали козацькою юшкою та кулішем. Поруч на кухні від сил спеціальних операцій частували військовою гречаною кашею та чаєм. Військовослужбовець Андрій сьогодні куховарив для гостей заходу. Юшки в нас було десь 60 літрів і куліша десь літрів 50-60. Не рахуючи, що військова каша була десь літрів 120, десь літрів було каші і чаю так само біля 100 літрів. Про особливість куліша розповідає. Особливість загальному козацького куліша полягала в тому, що коли козаки були в поході, вони ж не могли з собою великі тюки їжі вести, то саме коли вони збирались всі разом в товаристві поїсти в колі, вони от в той чан, казан кидали все, хто яку крупу мав, потрішки там сипали, там м'ясо, хто що мав. Зараз ми вже, звичайно, ж спростили, ми ж не будемо різних круп збирати, ми просто беремо пшено, воно таке найбільш традиційно використоване, активно було, м'ясо, сало, овочі, цибуля, морква, спеції. І от таким чином готуємо куліш, він наваристий, ситний виходить. Військовослужбовець Сил спеціальних операцій України нагадав, яка мета таких експозицій. Наші люди, наші хмельничани не бачать тут в своєму місті військових, а значить не завжди знають, не думають про те, що таке війна. Це є добре. Але в свою чергу хотів би зауважити те, що потрібно нагадувати людям, що в Україні йде війна, що хтось захищає кордони держави і, скажімо так, такими заходами ми намагаємось наблизити до себе звичайних жителів Хмельницького, нагадати, що вони за надійною спиною. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.